Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Нагадаю, що партнером нашого ефіру є вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація прозвучала на правах реклами. А далі ми будемо говорити про те, що відбувається на Запорізькому напрямку. Ми багато чуємо такої псевдоаналітики від диванних експертів, але зараз будемо говорити з людиною, яка безпосередньо знаходиться саме там. З нами на зв'язку Костянтин Дин. Нисов, боєць Легіону Свободи. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітаю вас, Олексій, героям слава, вітаю глядачів, слухачів радіо НВ. Я впевнений в тому, що велика частина нашої аудиторії не до кінця розуміє, не для всіх очевидно, а що саме відбувається на Запорізькому напрямку зараз, на тій ділянці, де знаходиться ваш підрозділ, що ви спостерігаєте? Відбувається безперервне пекло. Одним реченням. Що наша, що російська арта молотить 24/7. Ідуть бої, наша штурмова піхота і наші свободівці б'ються. Може так, це трошки пафосно, але насправді дуже складно, тому що є певні тактичні успіхи, треба казати об'єктивно, але це результат взаємодії багатьох факторів. В тому числі зміни тактики, і застосування західної зброї і героїзму наших пацанів. Росіяни, до речі, клоуни, да, вони втрачають деякі позиції, але щоб гарно виглядати перед начальством, у зведеннях пишуть, що вони таким чином вирівнюють лінію фронту. Хай далі так вирівнюють до кордонів України, бажано. Але насправді, якщо відкинути жарти і кепкування, то їхня десантура і морська піхота ходить в контратаки і рубяться вони жорстко, звісно. За опорники, за траншеї, за позиції, намагаючись повернути під свій контроль, плюс молотить їхня арта, плюс вони продовжують мінувати, навіть якщо там полишають якісь позиції, це ж не факт, що ще не говорить про те, що ми їх зайняли. Творюються сіра зони, вони то все довкруги мінують і дистанційно, і вручну. І їхня авіація, звісно, потужно працює. Тут треба казати об'єктивно по нашим тилам і по нашим передовим позиціям. Ви знаєте, просто самі росіяни в цих так званих Z-каналах, так, ми говоримо про російських фашистів, вони, значить, пишуть серед іншого про те, що з ночі 3 жовтня, за їхню інформацію, Збройні сили України пішли в атаку на Оріховському напрямку, стверджують, що йде наступ на Новопрокопівку. Була така аналітика про те, що росіяни потерпають в районі Вербового, це на схід від роботи. Пам'ятаємо, що ЗСУ звільнили цей населений пункт Запорізької області. З того, що ви можете говорити, з того, що можна озвучити, в медійному просторі. Що вам відомо про ці населені пункти? Я скажу так, вони не потерпають, російські підрозділи, вони вигрібають по повній програмі. Вони дуже багато поранених, вони зараз активно посилюють рекрутинг, вербування, мобілізацію свої підрозділи. Щоб не називати конкретні точки, і тому що ваші ефіри дивляться не тільки патріоти, я скажу так, є просування, розширення лінії фронту, і воно пов'язано з тими міркуваннями, щоб убезпечити наші основні сили, і щоб росіяни з флангів не заганяли в пастки наших хлопців і не накривали їх з артилерії, грубо кажучи, не застосовували тактику вогневих мішків, яку вони не безуспішно, на жаль, використовували під час боїв за Роботине, коли вони по центру відступали, а потім нашим штурмовикам на голову з флангів російських неслося все, що є у Росії. Це раз, а друге, це наші встановлюють вогневий контроль над важливими тими ж самими автомобільними дорогами. Вони хоч і місцевого значення, але наразі вони є важливими, тому що будь-яке транспортне сполучення на війні відіграє важливу роль, і плюс іде контрбатарейна боротьба.
Просто ми також маємо зрозумілу інформацію про те, що настільки важливо для окупантів втримати цей фронт, що вони туди кидають, в принципі, все, що можуть. Ми пам'ятаємо, що є декілька таких точок напруження. Є Бахмутський напрямок, там, звичайно, ідеологічно вони ж окупували Бахмут, це як Берлін захопили. Є Лиманський напрямок, і там окрема історія. Ну і, звичайно, Південь – це, можливо, найважливіше, куди вони кидають свої сили. І от було повідомлення про те, що 18-ту, це стратегічний резерв, 18-ту загальну військову армію вони кинули на, як це називається, кримсько-таврійський напрямок. То чи можна дійсно спостерігати, що от в чому, але в людських, скажімо, ресурсах у росіян проблем немає? Ну, я можу сказати, що наразі ми фіксували тут підрозділи 58-ї і 35-ї російських армій, які тут ведуть, ну, плюс там підрозділи з Криму, те ж саме морська піхота, з Каспія, якби багато тут підрозділів з Північного Кавказу, є місцеві збратняки в вигляді батальйону Судоплатова, найманці з Абхазії, з Південної Осетії, з людьми у них проблем немає. Ну, і ті, які у них вибувають, там, 200-300, то, відповідно, прибуває поповнення. Плюс, я ж кажу, вони вербують у себе там, в Краснодарському краї, в Ростовській області, в Криму. Також тут, в Запорізькій області, в Бердянську і Мелітополі відкриті пункти вербування в російську армію. Також відкритий пункт вербування в Росгвардію. Вони створили тут квазі-військове формування «Народне ополчення», яке разом з російською військовою поліцією виконує такі поліцейсько-охоронні функції. Але в випадку крутого замісу їх так само кинуть затикати дірки на фронті. Зрозумів вас. Ну і от ви вже сказали про те, що в тому числі можемо, ваш підрозділ може використовувати західну зброю. Про що я хочу запитати? Ми от неодноразово, спілкуючись саме з військовими, так, які знаходяться на фронті, говорячи в ефірі, ми чули неодноразово про те, що от сучасні західні зразки зброї отримують саме нові підрозділи. Так, оті, що були новосформовані і, ну, що в цьому, можливо, немає такої великої логіки. Ми, наприклад, це чули від Азову. А в Свободі з цим як? У нас більше наших хлопців працюють на радянській зброї. Сучасно, хіба що ті, які протитанкісти, да, їм там видавали цю західну зброю. Але здебільшого це радянська зброя, причому набої для неї можуть бути, можна там географію вивчати по країнам-виробникам цих набоїв, якби, але прилаштовується, пристосовується, тому що війна, ну, на війні не буває все гладко, бувають косяки і негаразди, якби, ну, десь так. Ну, то вже розподіл такої крутої, мощної західної зброї, це прерогатива вищого військового командування, воно бачить об'єктивну картину фронту, лінію і виділяє ту зброю тим підрозділам, які більш того потребують. Я чергово підкреслюю, що Легіон Свободи довіряє військовому командуванню. Якщо вони так вирішили, значить на то є об'єктивні причини. Добре, ми розуміємо, що дійсно командування бачить більшу глобальну картину того, як розвиваються події на фронтах. Ми також неодноразово чули, от в тому числі про південний напрямок, про Запорізький, чи Мелітопольський, чи Бердянський, по-різному його називають, Оріховський, от зараз так ми говоримо, чи Токмакський. Коротше кажучи, це південь. Ми чуємо про те, що немає можливості у українських військових використовувати велику кількість техніки чи великі підрозділи, тому що, ну, одразу ворог робить що? Він вираховує, де знаходиться отаке скупчення нашої техніки, і туди, ну, от, як ви сказали, молотить артою. Чи дійсно ми маємо стверджувати, що ті операції, які проводяться, це все-таки малі групи, малі штурмові групи? Ну, по виявленню ним техніки, у них працює крута аеророзвідка, тут ні дать, ні взять. Це раз. По-друге, питання інформаційної гігієни з боку українців два, тому що росіяни теж активно моніторять соцмережі. Вони, я вашим колегам наводив приклади, що, наприклад, вони моніторять
бійці яких підрозділів зникають безвісти на лінії бойового зіткнення в Запорізькій області. І на основі цих повідомлень в тому же Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці вони собі також додатково вимальовують карту, які де українські підрозділи стоять, де вони пересуваються, де хто кого куди перекидає. Тому і користуючись ефіром Радіо НВ, всіх закликаю, якщо у когось родичі військовослужбовці зникли безвісти або обірвався з ними зв'язок, не тільки в Запорізькій області, в будь-якій області, де тривають бойові дії, не треба про це писати в Інстаграмі, Телеграмі і Фейсбуці. Є координаційний штаб з питань зниклих безвісти і полонених, є державні установи, які тим займаються. Краще звертатись туди, передавати всю інформацію і не грати інформаційно на користь ворога. Що стосується тактики наших хлопців і побратимських підрозділів, які тут знаходяться в Запорізькій області, я ж вам казав, що вона постійно змінюється внаслідок ході бойових дій з урахуванням тої ситуації, яка є. І плюс ми ж маємо теж розуміти стосовно тої техніки, да, броньованої росіян, дуже потужно працюють оці розрахунки туристів, протитанкістів. Вони працюють часто густо на тих же самих квадроциклах. Швидко приїхали, розклалися, обстріляли нашу техніку, зібралися і вшилися. Відповідно, плюс авіація їхня також постійно літає. Плюс вони теж ж не ідіоти. Вони, коли відступають з певних позицій, мінують або навмисно там залишають типу вільними певні там просьолочні дороги і так далі. У них там все пристріляно. Вони полюють за нашою технікою. Тому доводиться змінювати цю тактику, я ж кажу, під, ну, в силу різних обставин і під тиском різних факторів. А от те, що ви сказали, наприклад, використання квадрокоптерів, здається, що це цьому навчилися саме у Збройних сил України рашисти. Пам'ятаємо і на самому початку, коли на самому початку великого вторгнення, так як от використовували подібні засоби наші герої для того, щоб ну розбивати їхні колони, які там застрягали в цих величезних чергах. Тобто розуміємо, що вони вчаться саме у нас. А от якщо говорити про погоду, так. Як саме вона зараз змінюється на Запорізькому напрямку? В принципі, будь-який українець може спостерігати, що стає холодніше, і це, звичайно, також проблема для військових. Але що саме на Запоріжжі відбувається з погодою? Ну, наразі трошки похолодало. Вночі вже так добряче відчувається. І наші хлопці готуються до осінньо-зимової кампанії, але і росіяни так само готуються, тому тут ну такі буденні побутові справи. Ну, дощів немає, сніг поки не сипе, але похолодання воно вже відчувається. Відповідно, воно буде там мати свій вплив на ті чи інші, на той чи інший хід бойових дій. Отак, от правильніше сказати. От, пане Костянтине, ви ж можете, використовуючи свій досвід минулого року, так ну робити ну не те, що передбачення, а певні прогнози, то чи справді ми можемо стверджувати, ну, це може бути таке банальне дитяче запитання, що можна, дивлячись на досвід минулого року, передбачати, як, скільки ще можна очікувати на таку погоду, яка не заважає нашому пересуванню? Ми не можемо прогнозувати, ми можемо тільки бачити там, ну, яка ситуація на фронті, аналізувати дії ворога і планувати свої дії, виходячи з його дій. А погода, вона така баришня, що по-своєму все робить. Ну, я ж кажу, що ми вже готуємося, наші хлопці вже готуються до майбутньої групи. Ну, так, якщо сказати, узагальнено, осінньо-зимової кампанії. Звісно, що легко не буде, але тим не менше готуються потихеньку. Ви знаєте, от ще одна річ, яку ми обговорюємо, в тому числі в медіа, і, до речі, західні медіа про це пишуть, що от саме через те, що наше командування очікувало певних західних зразків зброї, що саме це дало росіянам можливість ну так окупатися, так створити такі величезні системи оборонні, замінувати все. От якщо говорити
Ну так, правду, якщо говорити, ви ж бачили, як це відбувалося. Чи дійсно ми можемо говорити, що через те, що нас не було достатньо зброї для наступу, так, для того, щоб ефективно знищувати ворога, йому вдалося зробити те, що зараз мають штурмувати отакими силами, отакими ризиками наші військові? Ну, дивіться, я і хлопці наші, ми можемо аналізувати і робити якісь висновки тільки на своєму рівні. Те, що тут було затишшя тривалий час, починаючи там, я маю на увазі, після повномасштабного вторгнення, да, росіяни використали для того, щоб окопатися, укріпитися. Чи використали це ми для захисту власних позицій, власних населених пунктів, які знаходяться на лінії зіткнення трошки далі від них, ну, це питання дискусійне. Тут треба залучати фахівців, які за то відповідальні. Вони ж, розумієте, у них жорстка вертикаль, те ж саме, там треба було їм щось викопати, якісь окопи. Приїхали до фермера, до комунальщика, наставили автомат, забрали техніку, все, погнали копати, рити, мінірувати, бетонірувати і так далі. А у нас дуже часто буває, що кожного другого чиновника чи відповідального посадовця ще треба уговарювати, а він ще в носу поковиряється і подумає, робити йому це чи ні. Розумієте, а по законах воєнного часу має бути теж жорстка вертикаль, все, поставили задачу. Я вам приклад приведу. Мені, наприклад, мій командир ставить задачу. Ну, він же ж не очікує від мене, що я буду ліпити якісь отмазки, шукати 150 там законів, які мені дозволяють не виконувати команду. Це ж нікого не цікавить. Є задача, її треба виконати. Не знаєш, як виконати, шукай варіант, не працює цей, шукай другий, третій, п'ятий, десятий, тому що треба виконати задачу. От у нас має бути так само. Все чітко поставили, виконали, забезпечили, отработали і вперед. Все. Ну, от я ж кажу, те, що ви казали, що росіяни у нас вчаться, ну, ми теж у ворога можемо залучати деякі елементи його роботи в плані там централізму, виконання оцих всіх наказів і так далі. Тому, знаєте, не допускати оцей от розслабухи, розхлябаності. Ну, це вона періодично виникає, але тим не менше, я ж кажу, бували випадки, коли доводиться одного, другого, третього чиновника ледь не вмовляти, щоб він виконав свою роботу. Ти просто дивишся на цю людину і хочеться спитати, у вас що, ви не на війні живете, у вас що, за 30 кілометрів від вашого кабінету не точаться бойові дії? Доводилося таке, скажу відверто, доводилося за ухо таскати деяких чиновників, які, як каже молодь, ще не одупляються, що відбувається в країні і що треба допомагати захисникам України або пораненим захисникам України. Ну, всяка була. Я вас зрозумів. От насправді дуже важливо, що ви це озвучуєте. І дійсно, якщо таке може відбуватися, скажімо, в Запорізькій області, так, яка постійно знаходиться під обстрілами, якщо чиновникам треба пояснювати, чому те, що вимагають військові, треба робити швидко і дуже ефективно, то можна собі уявити, що відбувається в більш віддалених від українських фронтів регіонах. Ви на самому початку нашої розмови ви сказали про те, що росіяни жорстко рубляться за свої позиції. І ми пам'ятаємо, що, в принципі, довгий час, в тому числі в медіа, говорили про те, навіщо росіянам насмерть триматися за якісь населені пункти, які нічого для них не означають, ці назви вони не знають, люди, які там живуть, вважають їх окупантами і точно не хочуть з ними співпрацювати. Умовно кажучи, навіщо їм битися насмерть за Новопрокопівку, так, чи за Токмак, чи що їм там може бути потрібно в селі Вербове, так, навіщо їм ризикувати своїм життям чи здоров'ям. Але це відбувається. І це таке філософське запитання. Чи ви розумієте цю мотивацію, чи ви розумієте, що дійсно їх мотивує так ризикувати за те, що їм не належало, не належить і не буде належати? Ну, тут ми коли спілкувалися з хлопцями на цю тему, насправді щось таке загальне неможливо сказати. Тут, в принципі, залежить, знову ж таки, там і відслідковуючи там різні перехоплення, аналізуючи ситуацію і дивлячись там, які покази дають
полонені, ті ж самі там під камеру спецслужб і так далі. Насправді можна декілька факторів. Ну, по-перше, у когось імперські амбіції. Є частина мобіків, яких як баранів мобілізували і кинули на убой. Вони слушають там командира, царя і так далі. Є люди, яких мобілізували, я маю на увазі росіяни, з бідних регіонів, там пообіцяли їм дурні зарплати, вони тут воюють за гроші. От ми навіть один з хлопців наших аналізував, хто тут стоять, підрозділи, які російські, да, з яких там регіонів Росії. Він каже, дивіться, от Псковська, Івановська область Республіки Північного Кавказу. Це регіони, які входять в десятку російських територій, де найменша середня зарплата. Тобто там людей найпростіше мобілізувати, пообіцяти їм оті сотні тисяч рублів, що там обіцяють, якісь там мільйони на похорони і так далі. Вони сюди прийшли воювати. Є, звісно, місцеві там придурки, обезбашені, які там чекали Росію, Совєтський Союз, ковбасу по 2.20. Є солдати удачі, є професійні військові, які з першої російсько-чеченської війни працюють. Ми тут бачили ті ж самі розрахунки танкістів, які з першої російсько-чеченської війни воюють. І, в принципі, воно видно, що ну такі толкові, грамотні військові, там якби ну казати будемо об'єктивно про ворога. Тому буває, ті кого сюди закинули, щоб вони тут чимось поживилися, пограбували, типу, ну і там попутно повоювали. Якби ну Росія, вона сама по собі такий етнічний вінігрет і соціально-економічний, тому такий самий вінігрет у них в головах, і у кожного своя причина і підстава тут стояти на запорізькій землі. І чим от, до речі, ми від них відрізняємося, у нас причина одна. Ми б'ємося за свою державу, за свою землю. Ми, можу сказати, посвободінцям, 99% з нас – це запорожці в 4-5 поколінні. Все, це наша земля, ми знаємо, за що ми б'ємося, за її ну, за незалежність України, бо Запорізька область – це невід'ємна частина незалежної України. Ось наша єдина мотивація. Пане Костянтине, дійсно, ми розуміємо, за що б'ються наші військові, наші захисники. Ну і так, от з росіянами, я думаю, що та версія, яку ви запропонували, я думаю, вона дуже близька до істини. Дуже дякую вам за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе, ваших побратимів. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини від Анни Ільницької. Після новин повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.